Це твоя наречена, можеш заходити. Усміхнена у білосніжній сукні наречена, здається, нарешті здійснить свою ще дитячу мрію і створить сім'ю, якої не мала донині. До цього важливого моменту дівчину готували усім гуртожитком, у якому вона живе понад півроку. Вона вирішила вже вийти заміж і будувати своє майбутнє життя. Ми їй допомогли в організації весілля. Сама наречена на камеру спілкуватися не хоче, хвилюється. Поза об'єктивом розповідає, що була другою дитиною у багатодітній сім'ї в селі Зірне Березнівського району. Усіх сімох братів та сестер виховували в інтернаті або ж прийомних сім'ях. Батько помер дуже рано, а матері, яка любила перехилити чарку, було байдуже до дітей. Лише після повноліття у житті Дарини з'явилася людина, до котрої можна було прихилитися і розповісти про усі біди, а у день весілля поділитися щастям. Це прийомна матір її молодшої сестри Ніна Боровець. Появилася нас Даринка, яка прийшла з інтернату Верба Дубнівського району. А потім через рік до нас і прийшла і Майя, друга її менша сестричка, якій не було ще 18 років. На базі моєї сім'ї ми створили прийомну сім'ю. Вони проживали в моєму будинку, у нас є в Зірному будинок. Вони мали свою кімнату там і свої меблі. На даний час ця кімната теж їхня. Своє щастя Дарина знайшла не у рідному селі, а в обласному центрі. До Рівного дівчина приїхала 4 роки тому на навчання. Згодом влаштувалась на роботу, де й познайомилася з Володимиром. Дружба переросла у кохання, а відтепер у шлюб. Із одруженням молодят приїхали привітати як керівники району, так і обласні чиновники. Коли в сьогоднішніх умовах дитина досягає повноліття, 18 років, вона вже з прийомної сім'ї чи з дитячого будинку сімейного типу виходить, так мовити, у світ. І бувають такі ситуації, навіть з інтернату так само. Ситуації, коли дитині 18 років і немає нічого. Тому саме цей соціальний гуртожиток, який дозволяє до 23 років їм ще облаштувати своє життя, знайти роботу, створити сім'ю. Після вітань почесних гостей молодята вирушають реєструвати новостворену сім'ю. Попервах молодята житимуть окремо. Дарина у гуртожитку, Володимир з батьками. За місяць-два планують підшукати зйомну квартиру. Побутові проблеми дівчину не лякають. Головне для неї разом із Володимиром створити міцну сім'ю, якої їй самій так бракувало у попередньому житті. Валентина Гордич, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».